Ну а під час розгону мирної акції протесту в Єревані правоохоронці затримали вже понад 200 людей. 25 протестувальників травмовані. Про це повідомляють вірменські телеканали. Зачищати центр Єревана поліція почала сьогодні на світанку із застосуванням водометів. Нагадаю, напередодні у вірменській столиці пройшла багатотисячна акція проти підвищення цін на комунальні послуги, зокрема на електроенергію. Спершу люди зібралися на площі Свободи, звідти демонстрантів відтіснила поліція до одного з центральних проспектів. Вже там активісти влаштували сидячий пікет. Влада всіляко намагається стримати невдоволених. Дороги на Єреван перекриті. Комунальний протест поступово набирає і політичного підтексту. Вірменам не подобається російська окупація. Вони проти численних миротворчих російських військових баз в їхній країні. Вони проти російського контролю над залізницею та іншими стратегічно важливими об'єктами. До того ж, мітингувальники вимагають справедливого суду над убивцею вірменської сім'ї у місті Гюмрі. Люди вигукують гасла «Ми – вірмени і самі господарі нашої країни». Таку інформацію вже активно поширюють в соціальних мережах учасники вірменського Майдану.